Два часа. Так само. А є люди, які стоять у черзі уже й не перший день. Другий день прийшов. Люди кажуть, чекають у черзі не від хорошого життя, тому й не йдуть з місця, поки не оформлять заявку. Ми готові, тому що нам треба якісь гроші отримати, тому що життя тяжке, все дорого, і тому ми стоїмо. Водночас пенсіонери нарікають і на роботу банків. Обслуговування дуже медленно йде. Робити це скопище – це дуже тяжко для цих людей, пенсіонерів. Стояти тут. Вистаювати. Втім, така ситуація по усій країні. Нещодавно уряд ухвалив розроблене Міністерством соціальної політики рішення, яке забезпечує можливість поширити додаткові виплати від міжнародних організацій. Пояснюють тим, що вони не мають доступу до інтернету і, на жаль, не всі пенсіонери мають, ну, звісно, телефони, да, які підтримують виход в інтернет. Тому і утворилася ця черга. Ми, звісно, всім клієнтам допомагаємо. В установі кажуть, в обслуговуванні не відмовляють нікому, але такий наплив людей в один момент не дає змогу усім швидко допомогти. Через це у банку постійні скандали. Люди сваряться між собою і з працівниками, але є ті, хто до усього цього ставиться із розумінням. Я довольна, допустим. Дають, ну, постоїм, ну, у них порядок. Скільки хто отримує гроші? Ну, в них порядок такий, ну, що ви зі, у них робота своя. Хорошо, що і так, добре, що у нас війни нема, да спокійно хоча б. Надо, я довольна, чого нічого страшного, аби дали гроші. Тим часом у банку пояснюють, оформити заявку люди можуть і самостійно. Для цього усім видають додатково пам'ятки із детальною інструкцією. Ми, звісно, ще надаємо нашу таку, можна сказати, підсказочку, рекламку, де, звісно, ви можете ознайомитися, як отримати самостійно, зареєструватися на сайті, є допомога, як можна зайти на цей сайт, як можна заповнити заявку самостійно, як можна вести IBAN-рахунок. В доступній мережі можна написати «Є допомога», «Грошова допомога від міжнародних організацій», заповнити заявку на допомогу. Тут вказуємо відповідно статус і також заповнюю свої особисті дані. Ну і згідно продовжити, заявка буде оформлена. Далі потрібно вказати IBAN-рахунок та адресу вашого проживання, опісля підтвердити свою заявку. І відправити заявку. Далі пише, що ваша заявка прийнята в роботу, очікуйте на розгляд. Клієнтам ми також даємо з собою пам'ятку, так як тут вказані номера телефонів, куди можна звернутися у випадку, якщо є питання, щоб не було по другому кругу черги знову ж таки в нас. Тут все доступно розписано, також кажемо, що є інструкція, якщо ваші сусіди, знайомі не хочуть стояти в черзі, покажіть, будь ласка, їм цю інструкцію, все можна зробити самостійно. Водночас оформлення заявки не дає гарантію отримання коштів. Вплинути на виплати не може і банк, адже рішення про перерахування грошей приймає саме міжнародна організація. У пріоритеті регіони, де нині ведуться бойові дії, або вони тимчасово окуповані, або деокуповані. Які категорії громадян можуть розраховувати на фінансову підтримку, детально описано на сайті «Є допомога». Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.